Вигоцький народний театр цими вихідними презентував у Івано-Франківську виставу «Адамцьо». В основу сценарію лягла одноіменна повість прикарпатської письменниці Оксани Кузів. Майже два роки тому її книга «Бувальщин» стала книжкою року у молоді Прикарпаття, а також увійшла до переліку 80 найкращих українських книжок за останнє десятиліття. В цій виставі якраз розповідається про людину, яка у свій час, у повоєнні роки, виробила статуї Христа очі. І за це тепер розплачуються її правнуки. Режисером постановки став голова трупи Богдан Мельник. Він зізнається, що тема повісті пробрала його душу до нитки, тому і взявся її інсценізувати. Перечитавши повість, вона мене заділа тим, що тема гріхопадіння людини і покаяння за гріх на сьогоднішній час дуже актуальна. Вистава, зроблена мною, була направлена і розкриває всю тему даного твору. На сцені обласної філармонії виступили більше 20 досвідчених акторів. Проте головна і найскладніша роль дісталася зовсім юному актору. Вся суть вистави – це є гостропсихологічна драма, написана пані Оксаною. Драма з життя, драма реальна. Наскільки може сама людина, наскільки може бути її нутро жорстоке, наскільки може передатися ця жорстокість, це прокляття на її покоління. І, як писала сама пані Оксана, прокляття буде аж до сьомого коліна. Зібрані кошти з прем'єри вистави будуть направлені на лікування бійців АТО.